ложиться, повернуся на другі. Може, там зручней. Ой. Добрий вечір, сябри. Салют. Ой, чому привітання? Ти мене наполохав. Бо я страшний, я симпатичний. Ну, відомо, не страшно, просто ти лежав тихенько, я думала, ти ще не прийшов. Ні, я давно тут. А чому ти ляжиш? Треба ж було у покольчику пил витерти, няня Полинка просила. А, ти що, дрена себе відчуваєш? Ні, просто я чекаю. А, кого? А, няню Полинку? Так я на прийде і буду сваритися. Ні, я зовсім не її чекаю. Та де кого? Нікого. А чого? Я чекаю озарення. Ой, Еврики, як Архімед, який лежав собі у ванні і зробив відкриття. Розумієш? Ух ти! Розумію. А на що я на тебе? Як на що? Я ж вучений яночик, так? Ну так, увесь час нешто придумваєш, наукові часописи читаєш. Во-во, читаю, придумую, і ніякої користі. А я маю зробити якусь значне відкриття, як мені всі ведали, гонорилися і говорили. Ось він іде наш знакомитий Чоба. Хочу трапити у енциклопедію. Ой, і що ж ти хочеш придумати? Наприклад, ну, таку машину, яка б сама пил витирала. Ой, клас! І нам би не треба було прибирати. Ніколі. Та ти чому ти не придумуєш? Вставай! Яна, ти що? Головне ж, озарення не збудить нічим. Тому я і буду лежати нерухомо. Ну, добре. Тоді ляжи. А ти можеш принести кубочок компотчику? Бо мені так піти хочеться, а я боюся відлучитися, щоб озарення не пропустити. Ой, ну відомо, Тьомочка, зараз принесу. Може, ти, коли прославишся, і про мене не забудеш? Не забуду, як будеш старатися. Я буду, буду. Тоді неси компотчик. Ну, озарення, ну, худшей, приходь. Не отрымливается. Отчай! Вот, Тёмочка, колеласка. Отчай! Дякую! Ну як, озарение приходило? Отчай! Якое озарение, коли тут столько пылу? Я его, мусить, своим чихом прогнал. Отчай! Ой, я зараз усе протяру. А, давай, давай, хочай. Добрий вечір усім, пробачте за спазнення. Я ж тут протяру. Ворушися, ворушися. Старанней. Да я стараюся. Ні, інакше би я так не чхав. Будь здоровий, Тёма. Дякую. Ой, здається, прийшло. Привітання, няня Полинка. Добрий вечір, Полинка. Добрий вечір. А ти не спиняйся, не спиняйся, чари. Добре, добре. Так, а що тут відбувається, Тёмочка? Чому ти себе поводиш, як некий пан барон, на Янку прикрикуєш? А тому що я не хочу, щоб до мене прийшло озарення, щоб я придумав машину-пилачорку і прославився. Тоді ми ніколи не будемо самі прибирати. І наш Тьома скаже, що ми сябри. І я так само стану знакомітей. Ось я на що. І що, тепер усім треба тобі догаджати, каб ти їх назвав сябрами? Я дома. О, я хутко, до речі, їсти захочу. Ой. Ось відчуваю, що хвилин 5 залишилося. Ой, дай подушку, я покуль поляжу. А ви працюйте, працюйте на мою користь. Полинка, Тьому нельга турбовать. Ён чакае, пакуль геніяльная думка яму ў галаву заскочыць. Таму давай, Паліначка, бяры таксама анучку, будзем разам пыл выціраць. А калі не заскочыць? Што? Геніяльная думка Тёму ў галаву. Як гэта? А вось так, адкрыццё ніколі не зробіць той, хто нічога не робіць. Ты упэўненая? Упэўненая. Гэта закон. Ні адзін знакаміты вучоны просто так адкрыцця не зрабіў. Спачатку трэба над ім доўга і старанна працаваць. І толькі потым бац і... Эўрыка! Вось як усё адбываецца! Менавіта! Дык чаго тады я тут стараю?
спадзяюся, дагаджаю гэтаму гультаю. Эй, ты, янот прыгнятальнік, вставай! Янот, ты чаго? Прынясі мне лепей баранка. Зараз пабегла, валасы назад. О, ты што, не хочаш, каб да мяне прыйшло азарэнне? Яно не прыйдзе да лайдака. Мне няня Палінка ўсё цудоўна растлумачыла. О, няня Палінка. Прабач, Цёмачка, але гэта чыстая праўда. Ты, мусіць, усё гэта прыдумаў, каб я за цябе ўсё рабіла. Эх. І што мне цяпер самому за баранкамі ісці? І хусенька! Раз-два, раз-два, раз-два! І нам прынясі! Ох, і строга ты, зім'яначка! Просто я на яго вельмі раззлавалася, няня Палінка! Ну так, хітрун наш Цёма, але ж ты яму даруеш, правда? Ён жа твой сябар! Толькі не зараз, пазней! Калі я супакоюся, і калі ён прабачэння папросіць. Папросіць абавязкова. Тады і пабачым. А пакуль давайце мульці глядзець. Няня Паліна, да пабачы. Цёмачка. Ой. Ось. А можна і мне з вамі? А баранкі я прынес. Вядома, давайце глядзець мульцік. Ой. Яночка, ну ешь яшчэ адзін на баранак. Ой, не хачу болі, дзякуй, Цёмачка. Яны памірыліся, ну і добра. Ой, Цёмачка, Яна, час развітвацца з гледачамі. Ой, прабачце, добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. І прыгожых вам сноў, маленькія. Разом з нами засинай, баю-бай.